Вітаю вас! Ви дивитеся новини. З вами я, ведуча Соломія Струс. У ці хвилини у Тернополі свої картини представляє Олена Каїнська зі Львова. Світло приходить з тиші. Перша персональна виставка художниці. На відкритті зараз перебуває наша кореспондентка Анжела Шова. Вона з нами на зв'язку. Я зараз знаходжуся в арт-галереї «Бункер Музу». Поруч зі мною авторка виставки Олена Каїнська. Власне, вона сьогодні представляє 14 робіт. Художниця працює акриловими фарбами. Мушу відзначити, картини дуже насичені. Олена використовує яскраві фарби – жовті, сині, фіолетові, червоні. Олена, розкажіть, будь ласка, звідки така назва виставки? Виставка називається «Світло приходить з тиші». І я хотіла цією виставкою сказати те, що кожна людина має своє світло, всередині воно іскриться, але це світло в людині проявляється тільки тоді, коли людина є в стані спокою, коли людина здорова і щаслива. І це світло губиться в повсякденному житті через наші всі клопоти, різні проблеми, через роботу, перенавантаженість. І це світло своє людина може знайти, зайшовши в тишу. Я своє світло знаходжу тоді, коли я малюю. Це для мене така своєрідна медитація, молитва. І там я розумію, що я знову це я, така, якою я маю бути. І я би хотіла частинку того світла принести іншим людям. Я його знаходжу в тиші і несу його сюди вам. Дякую. З нами була Анжела Шова та художниця Олена Каїнська, яка зараз в арт-галереї «Бункер Муз» представляє свою персональну виставку. Олена Каїнська народилася у Львові. Малювати почала у 2012 році. Брала участь у понад 10 спільних виставках. Виставка Олени Каїнської діятиме до 24 грудня. 5 маскувальних сіток передали сьогодні студенти історичного факультету Тернопільського педуніверситету військовим 44-ї окремої артилерійської бригади. Загальна площа сіток – 150 квадратних метрів. Розмір однієї – 4 на 8 квадратних метрів. Сплели сітки протягом минулого тижня, повідомив викладач історичного факультету Володимир Кіцак. Студенти завершують плести маскувальні сітки. Це студент першого курсу Іван Лебеденко. В'яжемо ми такими двома принципами. Якщо є довга тканина, то ми в'яжемо такими зігзагами, і виходить закривати більшу поверхню. Ось, наприклад, якось це виходить. Бачите? А якщо менша тканина, ми в'яжемо так бантами, і вона дуже гарно вписується, так як робиться, похоже, щось на траву. Ця плітка сплетена різними кольорами для того, щоб вона розмилювала, щоб створився ефект, що тут, наприклад, земля, тут трава, тут видите, тут земля. Також в Донецькій області там же ж земля ось такого типу. Студенти передають сітки військовим. Дозвольте також вручити вам подяку за нелегку, невтомну працю, за проявлений патріотизм і любов, повагу до Збройних сил України вашому керівнику Кіцаку Володимиру Мироновичу. Сітку основу я купляю за свої кошти, кошти своїх друзів, які мені інколи допомагають. Тканину у нас два джерела. Перше джерело – це Підволочиська швейна фабрика і Залісівська швейна фабрика на ДНТІ, які шиють військову форму, які періодично за свій кошт привозять тканину власне, нам сюди і її тут ріжеться, плететься. Друге джерело – Теребовлянський деканат Греко-католицької церкви вже декілька років підряд по парафіях збирають старі простирадла. Військовий 44-ї окремої артилерійської бригади Василь Бойко каже, сітки повезуть на Донеччину і Луганщину. Сітки будуть використовуватися для камуфляжа автомобілів, гармат. Сітки потрібно постійно сітки, і за те, що цей матеріал, він зношується. Добре, що є такі от хлопці, дівчата, які нам їх плетуть, через те, що їх постійно не нехватка. Ірина Терлюк, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль. Володимир Кіцак каже, сітки передали з нагоди Дня волонтера, який відзначають сьогодні. За словами Володимира Кіцака, студенти історичного факультету плетуть маскувальні сітки для військових з 2015 року. З того часу передали їм понад 300 сіток загальною площею 9 тисяч квадратних метрів.
Тернополянин, засновник благодійного фонду «Пам'ять і любов» Андрій Савчук відновлює 10 храмів області. Також чоловік допомагає бійцям операції Об'єднаних сил і дітям-сиротам. У Міжнародний день волонтера з Андрієм зустрівся Богдан Буденчук. Тридцятидев'ятирічний волонтер, батько 4 дітей, засновник благодійного фонду «Пам'ять і любов» Андрій Савчук показує тернопільський дитячий будинок «Малятко», у якому прожив до 2 років. З самого маленького дитинства отримав допомогу. Получив саме першу допомогу від тих батьків, які вирішили, ризикнули, не побоялися мене усиновити. Чудесні батьки Савчук Роман Іванович і Савчук дівоча Ольга Йосипівна. Дати мені сім'ю, дати мені тепло, дати мені приют. Так само навчався в Барацькій школі-інтернат, так само там те тепло від людей отримав, від волонтерів, від тих, хто приходив, відвідував. Хочеться те саме тепло дарувати іншим. Це Римо-католицький костел Святої Розалії 1914 року. За словами краєзнавця Василя Кусого, земельну ділянку під храм подарував меценат Войцех Шубер, який звів цей костел за свій кошт. Закрили храм в 1946 році. Андрій Савчук з серпня цього року відновлює костел. Каже, на реконструкцію витратив 120 тисяч гривень. Розповів, що зробили. Все зарослий верх, розлазився, розсипався в такому вербу повністю в аварійному стані. Та за той час ми то все повичищали, повивозили, проконсервували, розчистили верх повністю, перемурували цілий верх, завезли 2 слої щебню, каменю, зверху вже втрумбували повністю, підготовили під стяжку. І чекаємо зараз на реєстрацію релігійної громади Римо-католицької церкви в Україні в село Залужа. Ну, щось той процес отець Давид відтягує і чекаємо, як він зареєструє, щоб ми могли закінчити роботи. Андрій Савчук їде у Збараш на зустріч із волонтером. Розповів, чому відновлює 10 храмів області. Мені було 16 років, був такий тяжкий період, мама була померла. Тато паралізований і фактично монахи допомагали. Монахи з Барацького монастиря Бернардинів. Отець Віргіліуш. Отець Максиміліан на похоронах мами, отець Вергілій вже зняв собі останню куртку, дав і далі 2 роки був без курточки. Волонтер – це людина доброї волі, це людина, яка не бере, а віддає. Ці 2 годинники за 270 тисяч гривень у 2018 році придбав Андрій Савчук для костелу Святого Антонія з Падуї у Збаражі. Біля храму чоловік зустрівся з ветераном російсько-української війни – 26-річним Олександром Саричевим. Зараз спільно волонтери передають допомогу бійцям на схід. Коли служив, то волонтери – це такий кусочок дому. Тобто не так важливо було, скільки вони привезуть допомоги, як просто, що вони приїжджали, привозили якісь домашні смаколики. Після звільнення з армії я не зміг повністю вернутися, да, і в мене волонтерство стало такий стан душі. Тобто мені допомагали, поки я служив, а тепер чим можу, тим допомагаю я хлопцям і дівчатам. Богдан Буденчук, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Благодійний фонд «Пам'ять і любов» створений у липні цього року. Його діяльність – це допомога дітям-сиротам, бійцям операції Об'єднаних сил, відновлення храмів та замків на Тернопільщині, розповів Андрій Савчук. Сьогодні на центральній міській ялинці почали монтувати освітлення та штучну хвою. Якою буде цьогорічна ялинка та як прикрашатимуть центральну частину міста, розповів директор комунального підприємства «Тернопільміськсвітло» Олег Лихіцький. Основа зовсім інша, як було в прошлому році, тобто вона буде густіша і красивіша. І разом з тим нова конструкція, яка повністю зроблена по-новому, тому що та стара вже свій термін служила і вже не була небезпечна. Крім цього, якщо пам'ятаєте, ці роки у нас була хвоя сосни, така велика, довга, а зараз, видно, зараз ми тільки привезли, хвоя з ялинки. Вона буде суттєво відрізнятися від того, що була. Так що ялинка буде повністю оновлена, плюс до того всього ще буде нове огородження. Якщо ці роки у нас була така тематика різдвяна тематика, зараз буде трошки така більш дитяча. Ілюмінація в цьому році буде дещо покращена, збільшена кількість кульок і змінено багато програм. До речі, ці програми можуть керуватися через інтернет зовсім з другої сторони, зовсім для кодівників. Тобто, якби хоче далеко, можна буде міняти програми. Олег Лихіцький також розповів, яким буде новорічне оформлення театрального майдану та прилеглих вулиць.
з Сагдашта ми забрали наші арки, поставили тут ці алеї до нашого управління, а там монтуємо зараз розтяжки і буде сонячне місячне сяйво. Тож таки буде 20 натягнутих променів з ілюмінацією і плюс 25 кульок великих. Від вулиці Коперника в сторону ЖД вокзалу буде 10 розтяжок теж з кулями, теж має гарно виглядати. Роботи із встановлення ялинки розпочали 4 дні тому. Їх планують завершити до 9 грудня. Відкриття головної ялинки міста відбудеться 18 грудня о 18 годині. І це всі новини на цю пору. Наступний інформаційний випуск дивіться о 19 годині, а також заходьте на наш сайт і Facebook-сторінку. До зустрічі!